Ну що, ми починаємо наш поход куди? У Тбілісі. Ми так сподіваємося. Ось, ми і ще я і ще 3 білоруси. Так, ось де ви. Ось тому ми йдемо кудись туди, а може туди. Ось я не ведаю ще. Ось, але буде дуже цікаво. 30, все добре. Ось, а то я так, у прошлый раз я такий программист, блогер, что включил 240. И был такие ниндзя, черепашка, вельми повольная. Ну все. Ну ось, глядите, какая прихожость. Ось. Это просто, это Сакартвело, як кажуть. І ось завсюди нас зустрічають дзаглі місцеві. Ось. Ну, йдемо далі. Так. Ну, ми ще йдемо. У нас все ще добре. Ось. Усі тут є. Хто тут? Є? Є. Ось. Ми ще не їли. Ось. Мне не кажуть, сколько еще идти. Але кажуть, ну, ты иди, а там поглядим. Здесь вот бачили снег. Вот. Пока что так. Ну, достаточно сухо. Вот. Снег холодно. Вот. Зустріли місцевих собак. Вот. И один пошел нас отбивать. Кажу всем, типа, стопе, спокойно, это белорусы. Ось. И они вас шапать не будут. Ось. Тому, ну ось. А это такие краевиды. Так что приезжайте. Лепі ви к нам. Так, усім, глядите. Ось это у нас кто? Готель? Да. Ось, якісь модні, попсові. Ось. Готель. Ну ось. Вам бачно. Ну ось. Ми йдемо далі. Ось, поки що, як ви бачите, цивілізація є. Ось, але такий напрямок. Трохи грязюки. Ось, але не так складно, як це може подаватися. Ну ось. Такі справи. Так. Ну ось. Нам туди наверх. Там є сніг. Так, все добре. Все ж таки зима, лютий. Ось треба знайти нам сніг. Ось. Тут є, глядите, є лорі льви і місцеві дзаглі. Ось. А це хто? Ібу. Это ж назва. На кожному. Ну все, з нами буде бігти ось цей звір. Вы собирали людей. Так, кто лайки поставил? Кто эти люди? Катя, срочно проверить соцсети. А у нас там дата цен. Так, ми зустріли пірашкоду. Ось тут був, я не ведаю, там моцний вітер, ці що, але ось повалило дерева. Ось глядите, хто з нами йде. Які собак, глядите, які собак з нами йде. Давай, наперед. Хопись блогерствовать. Так, я йду, я уже. Мне потрібно
экипировку. Собак, ты с нами? Кія. Калі што, гэта рабіў не я. І як тут? О! Глядите, нават собак з нами. Давай, пролазь, пролазь. Собака вообще. Собака вроде как боится, да? Ну, ей тяжко сюди залезть. Эй. Не-не. Не скользи. Як тут? О! Глядите, нават собак з нами. Давай, пролазь, пролазь. Собака вообще. Так собака вроде как боится, да? Ну, Ага. ей тяжко сюди залезть. Тишей. Собака точно. Да. Смотрите, вон она, не хочет она назад. Все, она все ж таки. А что, так можно было? Ага. Ну что, ты с нами? Давай. Вертайся Дроебит, дроебит. Каргат. Ну що, ми, ви бачили, як я героїчно пролез. Ось з двома ракурсами щось не треба поїсти. А ось. Не, идем. Что скажет керовник? Начальник транспортного цеха. Что они его видно, собака с нами Ну, пошлите, может лучше пускай навернется. Ну. С другой стороны пошла. Справа. Слева видно. Все ж таки она. Глядите, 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 кто бежит, кто бежит, кто бежит! Эй! Ну все, тогда через прибег надо. Ну, а ми протягуємо йти далі. Так, ми знайшли сніг. Нарешті бахіли, ну, нам потрібні. Ось, ну, не так, як вельми потрібні, але не буде потім такий, а, навіщо я їх брав? Ні, все добре. Ось ми дійшли до вершини. Глядите. А ось. Тут така пригожость. Все? Що? Чай. Так, обов'язково. Я сказал, Карпату. Тому, глядите, все як тут. Ось там пригожа, ось там пригожа, повсюль пригожа. Ну, так, а это я. Ну все, ми протягуємо йти далі. Зараз уже униз. А ось собак з нами. І він так само поїв, ми його покормили. А ось. І рухаємося тільки наперед. Ось, глядите, яка ось там ось пригожость. З правого боку це вже Турція? Чи є ще Сакартвело? Ну вот там высокая градус, заметил. Ага, ось там от Турція. Окей. Вугілля
надвор'е вельмі прыемна. Вельмі спрыяльнае хадзіць у паходы. Ось. Так, ёсць снег, але яго не так шмат. Ось они такі. Ты не проваливаешься по самые парасоны. Ось. Тому так, ну ось тут трохи грязюки. Ось, але це не так страшно, як може подаватися. Ось. Ну і так, нема лістви, тому все бачно. Ось, коли б тут було, були б літом, все гэта було в зеляніні, то ну, ми не бачили би гори поабапал, навокал. Ось. А так можна щось і побачити. Ось. Тому. Ось бачите? Ми отуль прийшли. Ось так. А ми зараз ось тут. З нами собак і білоруси. USB здесь. 3-0? Ці у тебе ще... Так, ну і гэта я. Ось так. Мы идем. Ось там далеко Турция, и там снег. В горах просто ось такий контраст. Это шикарно. Ось. Мы идем далее. Ось. Мы идем далее. Колькі нам яшчэ ісці? Шмат. А гэта кажуць про што? Што мы будем есть шмат сала. Ось. Потому что Саша с Катей взяли с собой. Яны малайцы. Ось. Так что раю ходить с ними у походы. У них завсёды есть что поесть. Ось. Яны, конечно, уходокують. Ось. Але і покормить. Чому ні? Глядите, якая пригожость. Ось. Фотопауза, як кажуть. Просто очмуренно. Блин, ну она вообще другая, там как будто климат другой. Ну, коли ось ви бачите, там ось сніг. І там у гулі нема деревів. Деревів нема там. Там уже выше зона леса. Вище зона лесу? Зона леса, выше якої дерева в вуглі не ростуть. О, ось. А чим гэта свідчить, що хтось гуляв географію. Ось. А хтось її вчив. Тому треба вчити матчасть. Ось яка тут пригожусь. Ось. І з нами знову песель. Песель. А ось, а гэта ось така скала. Ось. Не, ну ось мені було б цікаво в'язати узли. Ну а цікаво было бы тебе спуститься самому по веревке вот так вот. Как? По стене. Я сразу почала. Ну так. Було б цікаво. Як ви лічите? Так, ось ще одна горочка. Ми підіймаємося. Ось, і там буде зелена енергія. Може жовта, для кого як. Ось. Але зараз так тепло, що можна в пішотки ходити. І гэта у нас що? Середина лютого. Это ось так бывает. Ось. Собак. Молодчинка за нами. Ось. Ось, глядите. Так, зараз. Ось. 11,7 кілометрів ми вже пройшли. Ось. Ще не ведаю кольки. Ось. 4 години йдемо. Ось, з їх полгодинки ми сиділи, відпочивали.
Ось. Ну. Ось так. І ось глядите. Это ось так. Здесь она как будто ближе стала. Ось, глядите. Солнечные панели. Ось. Тут талерки. Ось. І якийсь генератор, не генератор. На щось гудзе. А ось, може хтось тімайнить. Ось. Може так. Японці нам допомагають. А вот здесь ось там вот Чорне море і Батумі. Так, ну что ж, не переключайтесь. Так, нам кажуть, що треба ось на ту эту ось гору зайти, і буде нам щастя. А ось. Тому ми йдемо за щастям. Спочатку вниз, потім вверх. А ось, але тільки наперед. Тому що білоруси тільки наперед йдуть. Так, я ще раз крилоска. Вот, мы пришли в Ось-Тюль. Ой, Ось-Мелиси. Там Білорусь? Мелиси. Ага. Сюда шли. Зараз ми тут. Ось тут Архангела. Потім ось так вот. Оп. И сюда. И здесь будем ловить маршрутку. Ага. И все. Ну ось. Ви бачили. А ось. Тому, будь ласка, приходьте. Ось тут вельми круто. Просто ошмаренно. У нас є ще один підйом. А ось. Ось такий. Крутий підйом. А ось. Але там ми побачимо, що Сахлі Сапелши, домик у вёсце. Что за отдышка? Зараз доганю. Не. И просто обопруся. Халид ты такой кемлевый, разумненький. Пригожусь. Ось там ось. Зараз вийдемо на Гамаджаба. І ось глядите. А яка тут, які тут краєвиди. Просто ошмаренно. Ось там, може це буде бачно, там Чорохи впадає в Чорне море. І бачно ось чорний такий, ну брудний, не чорний, брудний слід. І йде у правий бок порта. А, ось так от.
Так, ну глядите, ось ще один кавалок отрезок, а ось, і ми будемо вже на горі Архангел. А ось, тут бачите сніг, а ось, тому, ну так, я на по-грузинськи по-іншому назвав, але я не пам'ятаю, як вона правильно називається. Ось. Ось так. Ми йдемо далі. Тут уже трохи снігу є. Ось. Саша йде першим. За це йому велике дякую. Інакше я про 5 метрів вже і собак гойсають, будь-цим би не стомившися. Нарешті ми дійшли до вершини. Як? Мені було тяжко, усім остальним ні. Але це не саме пригоже тут, що можна побачити. Зараз ми йдемо на секретну стежку, про яку не ведає ніхто, кроме нас. Ось там Батумі, ось там крепость Гвара. Ой, глядите, ось там Туреччина, ось Сакартвело, ось іде недорека. Так. Так. Ось там Батумі. А ось. А это мы и наш песель. Ага. Ось. Ну все. Пьем. Это у нас что? Это так распаливается вогнище. Вогнище, початок. Покупали будем делать. Саша тушит мой костер всеми силами. Главное виноваты. Конечно. Ну, добре, что не блогера виноватым зробили. Еще не время. А в комментариях она мне напишет. Мне туда не выкидывать это видео. Скажу, что бумага плотная, она Угу. горит дольше. Ну еще там же, по-моему, сейчас должна нормально захватиться. Ты, Сергей, монтируешь потом? Секретная распрацовка Белорусской академии наук. Так, ну все, мы уже спускаемся. Так само ось такі кам'яні. Ось. Ось там ось бачите Батумі. Ага. А тут уже снега немає, сонненько. Ось. Будь-цим би несколько месяцев прошли за несколько хвилин. Ось. Ось такий Інтерстеллар. Тут. Хто не глядел, я не глядел. Ось.
Ну, зараз трохи лящей буде їсти вже. В основному низ. Ось. Ну, потім додому. І увечері що буде? Лазня. Лазня. Тут ось такі чай. А ось. І він йде. Ой, туди вниз. А ми йдемо далі. Так, і ми ось тут спускаємося. Тут навіть... Во. Так, ми ось зараз спускаємося. Тут навіть є лестниця. Такая. Якая, не такая. Так. Ну, треба один бути тут трохи осторожним, тому що стежинка коли вузька, а ось і додатково шмат кранів. А так, спускатися значно простіше підніматися. Тому, коли ви будете підніматися, беріть з собою палки трекінгові. І вони значно спрощують. Ага. А ось глядите, ось тут такі водоспадик, а ось і ось он йде туди вниз. Так, ну ось ми хутко будемо підходити до вёски, ось, і вже будемо ловити маршрутку. І ось то, що ми можемо побачити тут. Гори величезні. Ось. І вельми пригожі. Ось так от. Вандруйте. Де є можливість. А на погляд, це кайф. Ось, і тут є ще верба. Я не ведаю, але пригожа виглядає. Ось, це ось щось був ураган. І тут видернуло дерева. Так, ну все, ми вийшли у вёску. Тут ось так. Пчоли. Так, глядите, тут може бути Стетхем, пчоляр. Тому be careful, як кажуть у Стетхема на родині. А ось Сіндієці вёска. Ось, так що ми йдемо далі. А ось. Шукати маршрутку до Батумі. А ось. Так. Мы уже 6:43 ходили. 17,2 километра. А ось і залишилося ще трохи. А ось. І яка особливість, що тут вельми шмат ось таких ось маленьких водоспадиків. А ось. Ось і це пригоже. Это пригоже. Делай по Беларуси. Ну, у Беларусі є, але не так шмат. Значно менше. Тому ось ось тут така особливість і пригожість. Побачимося. Ну ось, ви бачите зараз одну з особливостей Сакартвела. Що ось тут всі ліси шоу і все, заблокував дорогу. Ну, люди пройдут, а машины уже не. О, машина уже ніяк не пройдуть. Ось мы уже 7:05 іде, 19,1 км пройшли. І ще йдемо по вёске. Вёсцы. Вёске. Вёсцы.
Ось, нас зустрічають дзаглі, як завсюди. Ось. А ми йдемо далі.